Ось цей процес, Вікуся наша вивчає. О, дивіться, капає. Давайте сюди ближче, дивіться, якщо так подивитися, отак і підкласти, то воно тече прямо по сверлу. Бачите, помічаєте, як капає? Я знаю точку, де капає. О. До речі, о. О. Та, наприклад, багато дає. Це пам'ятаєте ви така на березі? Мені хватало того, що там, але зараз думаю, що там ще. Давай, ну подивись на маму. Подивись на маму. Сильніший спеціаліст. Ну давай ще раз глянь на маму. Ще раз? Все, давайте ставимо. Яка це професія? Береза.